Нами зараз на живому зв'язку із Бахмутського фронту пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Бородін. Пане Олександре, добрий день. Вітаю вас. Напередодні заступниця міністра оборони Ганна Майер сказала, що росіяни перебувають у пастці в Бахмуті, тому що вони не можуть звідти відійти, зокрема, із ідеологічних міркувань, і пересуватися по місту їм тяжко, тому що працюють сили оборони, зокрема, і ваша бригада, яка на південному фланзі відтісняє ворога. Розкажіть нам, будь ласка, яка нині ситуація у вашій зоні відповідальності? Дивіться, в цілому у нас ініціатива на нашому. Ворог намагається постійно контратакувати, тобто будь-які звільнені території він контратакує. Проте наразі ми можемо закріплюватися в цілому всі ці атаки, вони у них не виходять. Проте це слід зазначити, напевно, що оборона, як така, тобто залучення сил та засобів ворогам дуже велика. Відчувається їх і там, можливо, навіть на рівні політичного керівництва через таку кількість сил та засобів, що вони будуть отримувати це максимально. Тобто це і мінування, і артилерія, і авіація, і камікадзе. От все, що у них є, вони намагаються використовувати. Але тобто, це все можливо перебороти, це не питання просто часу і ми намагаємося це робити обережно, тому що росіяни, тільки росіяни можуть собі дозволити розміновувати, як вони взимку робили вагнерами, наші мінні поля власне людьми. От. А нам, так як для нас кожен бійець важливий, і у нас інша зовсім парадигма, да, і розуміння людського життя, то відповідно кожен такий штурм супроводжується підготовчими роботами, роботами саперів для того, щоб мінімізувати втрати. Тобто говорити про те, що росіяни в глухій обороні зараз і просто намагаються відбивати наші атаки, не доводиться. Вони теж намагаються просуватися вперед. Вони не мають, щонайменш так, на рівні моєї бригади, потенціалу для просування якогось прям значного. Мається на увазі, що вони контратакують. От ми звільнили якусь ділянку, закріпилися, вони контратакують її постійно. Це досить локальні моменти, але це теж окреме мистецтво для того, щоб на нещодавно звільнених територіях, на яких ми ще на нашій там лінії оборони її треба обладнати відповідно, утримувати її. Це теж окреме таке мистецтво військове. А які сили противника протистоять вашій бригаді? Що це за російські підрозділи? Наскільки вони якісно підготовлені і екіпіровані? Треба зазначити, що у них дуже різнобарвно все. Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо, що там стоїть така-то бригада, общовійськова, у них так це називається, то насправді зараз вона взагалі не монолітна. Тобто це не те ж саме, що там стоїть десантники, це десантники. Ні. Це контрактники, це мобілізовані, це був Ахмат нещодавно, не знаю, чи зараз він є. Є різні добровольчі об'єднання. Тобто відчувається, що, можливо, у них немає вже такої завести просто таку монолітну бригаду, такого ресурсу. І це отакі от по клаптикам зібрані бригади. Угу. І відповідно це впливає на якість їхньої злагодженості бойових дій. Так, а вже ж, тому що, дуже, по-перше, синхронізація, певно, страждає дуже сильно. А по-друге, дуже різні, тобто мобілізовані і умовні добровольці, що найменше вони так їх називають. Це трішки різні речі. І все це на одній лінії фронту, можна сказати, в сусідніх посадках. Відповідно, вже ж це не дає ніякої переваги, але за рахунок кількості. Вони завжди брали масштабами і зараз їх тактика не виключена. Я читала у аналітиків, зокрема, про те, що Україні навіть вигідно зараз, аби російські війська залишалися в районі Бахмута, тому що це не дає перекинути їх на інші ділянки фронту, зокрема, на південний фланг. Але історія в тому, що це ваша бригада, зокрема, серед інших, там намагається і просуватися, і знищувати сили ворога. То наскільки, на вашу думку, є така історія з затримуванням росіян в Бахмуті виправданою? Мені важко коментувати на такому рівні, на оперативному рівні не більше. Але треба зазначити, як факт дійсно, ми ж не просто стоїмо. Ми просуваємо. І це факт. І факт в тому, що їм для цього потрібно значно більше сил і засобів. І вони дійсно тут сконцентровані.
вони досить великі. Ясна річ, що якщо мов було б в обороні, то напевно їх було б значно менше. Відповідно, вони були б десь деінде. От тому так суттологічно, це да, це скоріш за так воно і є. А завдяки чому взагалі вашій бригаді вдається потроху просуватися? Тому що у росіян і снарядів більше, і авіація у них працює, і людей, в принципі, скільки хочеш, стільки бери. Ну, в цілому це так, по масштабу вони завжди це ставили, але, ну, по-перше, мотивація, а по-друге, впертість. Скажімо так, тобто можливо було, ну скажімо так, цивільні люди, вони коли думають про контрнаступ, вони часто згадують там харківську операцію такого плану. А насправді в більшості це така навіть в якомусь плані рутинна, але дуже важка робота щоденна, яка може в які можливо потрібно там за кожну посадку воювати досить відносно тривалий час, просто тому що сили та засоби, їх треба вражати. І це складно. Але це питання впертості того, що ти поставив цю задачу, ти до неї йдеш, йдеш і йдеш. Тому я думаю, якісь такі моменти. Ну а вже ж там добровольчий дух – це теж дуже важливий елемент, який ми вважаємо одним із головним перевагою нашої бригади. Знаєш, це дуже тяжка робота, оцей рутинний наступ і фізично, і морально. Як ви в Томі даєте раду? Тут у кожного по-різному, насправді, в цьому бійці, коли дуже важливий момент, коли ми боронили Бахмут, це теж дуже важливий елемент, але все ж таки, коли бійці повертаються з завдання, вони знають, що результатом їх боїв було звільнено якусь територію, так, окей, це не там буде якийсь великий населений пункт, чи це не щось таке, да, це там монополе. Велике, але при тому це наше поле, і воно звільнене, тобто є от така віддача конкретного результату. Не просто, що ти там знищив там якусь кількість вагнерівців при обороні, як це було взимку, а ще ти при цьому звільнив частину землі. Це дуже додає. І от коли ми почали звільняти, це прям відчутно впливає на бійці. Ну і є особисто, звісно, особисті моменти рідні. І хотілося б, щоб серед цивільних було менше всіх цих скандалів і всього такого, що там бійці читають в стрічках новин. І все ж таки була якась і країна. Маємо тримати стрій, зберігати єдність. І головне, що мають наші бійці відчувати від тилу, це безумовно підтримку. Тому кожен день маємо питати себе, що сьогодні ми зробили для перемоги, якщо ми з вами не на фронті. А вам, пане Олександре, величезна подяка. І подяка вашим побратимам, які зараз метр за метром звільняють нашу землю, а на інших ділянках стоять в обороні, не дають ворогу її захопити. З нами був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.